Вінницька область третю добу живе без графіків відключень світла. Ліміти споживання на 14 лютого не застосовувалися до жодної з областей. Про це повідомляє Укренерго. Попри те, що на початку тижня традиційно зростає споживання світла, дефіциту потужностей наразі немає. Це стало можливим завдяки роботі усіх дев'яти енергоблоків АЕС та додаткових блоків на деяких ТЕС. Водночас в областях можливі аварійні відключення, а також відключити світло можуть, якщо споживання електроенергії енергії суттєво зросте.